31 березня до поліції надійшло 338 заяв і повідомлень від громадян про порушення виборчого законодавства. Переважно люди зверталися до поліції у зв'язку із порушенням у списках виборців і приховану агітацію на бігбордах області у День тиші. За результатами повідомлень у поліції відкрили 15 кримінальних проваджень і зареєстрували 9 адміністративних протоколів під час виборів. Кількість відкритих кримінальних проваджень – найвища в Україні. Кримінальні правопорушення у більшості стосуються фотографування бюлетенів і спроби винести виборчий документ. Такі популярні правопорушення, як фотографування бюлетня, як спроба виносу бюлетня, вони всі будуть зафіксовані. Були апеляції до поліції, а чому це поліція за руку не зловила тих, хто виносить бюлетні. Я хочу сказати, що поліція не знаходиться в самій виборчій дільниці і вона не може цього фіксувати. Але та кількість спостерігачів, та кількість представників від політичних сил, від кандидатів президента, вона настільки велика, що, повірте, жодному правопорушенню не вдалося уникнути, скажімо так, непобаченим. Це ні в коїй мірі не означає, що на Дніпропетровщині відбувалися масові порушення виборчого законодавства або якісь фальсифікації. Два чинники. Ну, по-перше, у нас самий великий регіон. Самим великою кількістю виборців. І друге, як я і обіцяв, поліція, слідчі підрозділи реагують на жодний прояв порушення виборчого законодавства. Жодні факти, які більш-менш мали ознаки злочину, негайно вносилися до єдиного реєстру досудових розслідувань і починалося слідство.